Don't kill. Don't kill. У нього шар. Вони вбили його! Ідіоти їбані! Конч їбані, просто конч їбані! Він з'являється на їбаному зеленому духу, нахуй! Шардом або без, блять! Єбануті дебілоїди, нахуй, в цю гру грають! Все! Я не хочу, блять, в цьому приймати участь! Кончені, просто кончені, нахуй. Просто кончені полудурки, блядь. Що тут ще сказати? Максимально кончені полудурки. Ну я нічого не можу з цим зробити, нічого. Ну я ж не ламаю шмотки, я нормально граю. Ну що я можу з цією хуйньою зробити? Якщо воно лустрік, так воно лустрік, блядь. Що б ти не робив? Розумієте?